Зараз ми знаходимося у соціолого-психологічній секції. Тут працює три команди, також є секунданти та члени журі. За кілька хвилин тут почнуться дебати. На кожному етапі є свої критерії відбору, свої оцінки. Потім ці всі оцінки сумуються, після чого кожна команда отримує свій визначений результат. Команда Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру «Нескорені» на турнірі вперше. Головне не здаватися і все обов'язково вдасться. Ми готувалися, у нас в школі була деяка підготовка, кожен шукав якусь інформацію в інтернеті цікаву, та й самі дещо знали. Тут всі багато знають, в кожного є шанс перемогти. Тримайтеся, вірте в перемогу, не здавайтеся, не переживайте. Ольга Хома – секундант. Дівчина фіксує час виконання завдань. У нас є певний регламент, в нас є прописано чітко певна кількість часу на виконання кожного завдання, тому ми дотримуємося цього регламенту. Учасниці команди – захисники слова із міста Коростишів, що на Житомирщині, до змагань готувались 2 місяці, каже капітан Юлія Сингаєвська. Ми маємо великі надії на цей захід. Зокрема, ми сподіваємося розширити межі своїх інтересів та більше дізнатися про правову сферу у нашій країні. Адрес нашої команди – Пераспора ад Астра через терни до зірок. Запорізький академічний ліцей назвав свою команду «Клевер». Розумний навчальний заклад бере участь у турнірі втретє. По-перше, ми готувалися морально, тому що ми розуміємо, що тут зібралася майже вся Україна і дуже складні випробування. Ми команда молодці, по житті ми мудреці, ми команда клевер, разом ми форевер. Третій відкритий турнір відбувається у формі дебатів у 4 напрямках – історія, право, соціологія, міжнародне право. Цей турнір проходить у нас 2 дні, різні етапи. Сьогодні команди будуть змагатися в дебатному турнірі, тобто їм були представлені теми, які вони опрацьовували, і сьогодні вони зможуть представити свої відповіді як доповідач, опонент. Відповідно, вони будуть рецензувати відповіді один одного і визначати, яка команда обґрунтує краще свою позицію. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини.